Так, у мене одразу питання. Ви знаєте, хто вбив продажі туалетного паперу в Шикиблиску? Ну, це елементарно, Ватсон. А знаєте, хто ходить в кав'ярню коло медичного університету? 100% арабіки. Дякую, це був експериментальний гумор. Експеримент заключався в тому, щоб вияснити, чи це гумор. Сподіваюсь, ніхто не постраждав. Так, дивіться, в мене є знайомий барбір, він класно стриже, хожу до нього тільки стригтись. І от був останній раз в нього на стрижці, пройшло десь півгодини стрижки, і він такий каже: «Блін, те така голова кончена. Не знаю, як те нормально постригти». Ну, і мені цікаво, це входить в 400 гривень? Чи це безплатно було? Ще з знайомих в мене є дід, мій рідний. Ну, і він в мене приколіст. І саме його головний фокус – це фокус зникненням пальця. Ну, ви всі його знаєте, я сам їм користуюсь. І мені здається, що в заключній частині цього фокусу постійно чогось не вистачає. Як і тут прикола, поняв? Я ходжу в окулярах, в мене поганий зір, і я його продовжую вбивати, тому що я дивлюсь фільми на телефоні, коли немає світла, і часто дивлюсь фільми жахів. І мені здається, якщо я був би актором фільмів жахів, то я був би оцим героєм, який тікає від монстра, спотикається, губить окуляри, намагається їх знайти і помирає на другій хвилині фільму. Тобто я черлідерша. Або вельма. Ще з плюсів поганого зору, що в мене мінус. І мені без різниці, чи стабільний інтернет, тому що в мене і до цього всі відео в Ютубі були в поганій якості. Я нічого не теряю. Ще помітив за собою, що починаю щось робити тільки після того, як мене про це просять двічі. Якщо ви не поняли прикол, то я замітив за собою, що починаю щось робити тільки після того, як мене це просять зробити двічі. Ну, взагалі, я добра по життю людина, і мені важко з цим жити, тому що я не вмію відмовляти людям. Я не вмію казати «ні». Я через це перестав їздити на маршрутках, тому що кожен раз, коли я їду в маршрутці, і водій питає, хто виходить на наступній, якщо йому протягом 5 секунд ніхто не відповідає, я розумію, що це я. Виходжу, щоб він не обіжався. Йду як дебіл трепішки додому, зупинки цих, і думаю, блін, от якщо б я був би трошки брутальнішим, то я б промовчав. Я просто думаю, що мені не було з кого брати приклад, як вести себе в маршрутках. Тому що бабушка не їздила на маршрутках. Вона один раз почула свого сполучення маршрутне таксі. Ну, а таксі для неї – це щось таке дороге, що ми не будемо тиждень їсти після цього. Вона взагалі була дуже в мене жадна. Я якось в дитинстві знайшов її заначку. В неї була така от пачка грошей, 10 тисяч гривень по 100 гривень запломбірована. Я витягнув одну купюру, думав, ніхто не побачить. Ну, побачила сусідка. Я стояв за гаражами з пацанами, і в мене було в руках 100 гривень. Вона розказала бабушці. Мене позвали додому, кажуть, ну, ми бачили, нам все розказали. Я кажу, що це не мої, це пацанів, я тільки потримати попросили. Ну, і вона мене заставила достати всю ту, з тої пачки всі гроші, щоб мені не хотілося більше цього робити. Так, хтось бачить зебру, бо зараз буде переход. На новорічну ніч. На новорічну ніч з дівчиною не знали, чим зайнятися, вирішили пограти в квіз. Шукали україномовний, знайшли квіз про Гаррі Поттера. Думаємо, ну що ми там не знаємо? Відкриваємо перше питання.
15 хвилин не можемо відповісти. Ну і дівчина каже, давай подивимось відповідь, перше питання пропустимо, далі нормально піде. Дивимось відповідь, відповідь Гаррі Поттер. Ну, цей квіз закрився дуже швидко. Мені і так кажуть, що я на Гаррі Поттера похожий. Тому що я коли їду в плацкарті, всі конфети купляю. Недавно отримав диплом магістра, ну і від відчутної користі до мене частіше почали говорити на ви. Ну і після того, як закінчив універ, спілкування з викладачами стало більш неформальне. Ну я їм розказав, що займаюся стендапом, вони мене запросили виступити в них на корпоративі. Я погодився, все пройшло чудово. Після виступу підходить куратор, що каже, дуже все класно, тільки скинь, пожалуйста, на Viber список використаних джерел. Ну і слава Богу, що не провіряли виступ на плагіат, тому що в виступі всі українські «і» – це англійський «ай». В цьому теж. Ну, як ви поняли, я маркетолог, професійний, вже магістр, вмію запускати рекламу, вести соцмережі, аналізувати поведінку аудиторії. Я дуже радий, що ви всі сьогодні сюди прийшли, але якщо сказати вам чесно, я хер його знаю, що впливало на ваш вибір. Тому проводимо невеличке опитування. От похлопайте ті, хто вперше на стендапі. Тепер похлопайте ті, хто підписаний на нас в інстаграмі. Віка.вв3є. Кавуш, нижнє подчеркування МС. Ну, коротше, дослідження нам показує, що люди, які лайкають пости, махали взагалі наші заходи. Я так пафосно розповідаю, що я магістр, ніби я магістр Хогвартса, в якого є своя палочка, але насправді я магістр з маркетингу, в якого є своя лінія. У мене весь холодильник в ній. Дякую. Ну, в цілому, це опитування описує мій професійний досвід. Я вмію вести соцмережі, але це вряд ли приведе до вас клієнтів. Ну, я вам відвечаю, стіна ВКонтакті у вас буде офігенна. Ще в мене є професійна порада Ековіну. Я пропоную їм запинити гасло, і щоб гасло звучало так. Або ви залишитесь задоволеними, або ми вам вернемо вдвічі більше мусора. Ну, взагалі, до них дуже багато питань. Дивіться, я вдома сортую сміття, окремо складаю скло, окремо пластик, окремо папір. Дякую. А потім я бачу вікно, як це висипали все в одну машину. Ну, хто так робить взагалі? Ну, і я думаю, що я явно не той працівник, за якого прямо на роботі тримаються. У них досі є моє резюме, в якому напроті графи «Очікувана заробітна плата» написано «Необхідний мінімум». Ну, і тому я готую себе до того, що мене можуть призвати в армію. Ну, я, якщо чесно вам сказати, не боюсь смерті, бо мене до цього готують на роботі, бо в нас вже нема укриття і опалення. Ще я думав, чим я міг бути корисним, то я поняв, що я більше всього боюсь, що я не сподобаюсь працівнику військкомата. Ну, не подобається йому мій зовнішній вигляд, і він мене відправив в танкові війська. Уявіть танк, який зупиняється кожних півгодини, тому що в наводчика коліна крутять. Я думав, чим я ще можу бути корисним. Я думав, може, я буду перекладачем російсько-українським, бо я любий діалог перевожу в шутку. Або тільки що я сказав українським? Це піздець. Ну і, якщо чесно, я і так 300-й, тому що мені мама з дитинства каже, що які б штани не вдів, я як підстріляний. А командир казав би, що ти тако став? Що ти як попандопово, тако стань рівненько?
Як людина будь. Ще я поняв, чому орків називають... шутки до побачення. Пішов на смішному приколі. Коротше, анекдот. Десь на Росії. Алло, доброго дня, можете мене забрати в армію? Так, звісно, ви йде в тюрмі. Я радий, що маю змогу продовжити займатися стендапом і дякую всім військовим, які нас захищають від російської агресії. Слава Україні!